Привіт всім, з вами Нікіта і ви на каналі Бішок. Отож, продовжуємо проходження Hogwarts Legacy. Так, сьогодні в нас що? Що в нас сьогодні? Що в нас було до сьогодні? Так, що ж ми там вивчали? Вивчили ми Круціо. Потім проходили ми другий іспит Чарльза Руквуда. Але це було щось там далі, правильно? В попередній серії ми там щось, мабуть, виручали. Ми рятували дракона, так? І зараз. Коротше, я сьогодні попроходив другорядні квести, скажімо так. До речі, прикид. Знову новий прикид. У нас модний чувак, бачите, в нього плащ зі знаком факультету. Така змія на всю спину в нього. От, в нас відкрилась нова секція, ще кімната, ну, не знаю, назвати це кімнатою, там такий плацдарм для тваринок. Оновили трішки столи. Мандрагору розібрати не можу, тому що її вже дофіга в мене. От там добрива виробляють, тут ріжуть рослини, тут ще стіл новий для рослин. Не знаю, що сюди, бадьян, хай росте. Пішли, покажу вам трішки. В цій кімнаті понавішував ще всяких штук. Герби Слізеріну, щоб всім було ясно, хто тут бос. Тут лунні місячне каміння виробляється. Розумію, що не Хеллоуін зараз, але гарбузи такі прекрасні, красиві, хай будуть. Ну і все так по інтер'єрчику трошки додали там годинник. Ну, коротше, таке. По мелочам, так скажемо. От, попроходив, так, дофіга квестів я попроходив другорядних, тому зараз саме фокусуємось на основних завданнях, вибачте. І летимо до Себаст'яна, тому що там ми вивчимо в тіні времени. Коротше, якісь катакомби треба обслідувати Себаст'яном, і Імперіо ми вивчимо. Це дуже добре, це дуже круто. Тому не будемо затягувати, будемо проходити, будемо вивчати друге заборонене закляття, це Імперіо. І я думаю, це буде дуже круто. Ну так, темрява нас не зупиняла ніколи. Ми вже тут павуків гасили, тролів гасили, кого тільки не гасили. Ну, квести є такі прикольні, є не дуже, але всі сходяться до того, що треба кудись піти, когось знайти, або щось принести, або когось завалити, типу такого. Сказати, що вони дуже сильно впливають на сюжет, ні, але я тут помітив, що не завжди відкриваються основні квести, поки не пройдеш другорядні. Але не всі другорядні, скажімо так. Ну, ми попроходили всі, що я бачив. Там ще новий квест з'явився. Дік, наш домовий ельф, попросив нашому фестралу, котрий в нас уже там пасеться, знайти пару. Але це я вже потім буду робити. Зараз саме давайте упор робити на основу. Погнали. Good. Себастьян, здорово. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. Ну давай знайдемо, звісно. I need to see her. I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it, but I suspect if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Омініса has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you?
I didn't. Ні, я не казав. promise. Нічого не Good. казав. Ominous would be livid if he knew what we were about Ну to do. слухай, Омініс хай йде лісом. Так, ученический отчет. Задача про подземелье оказалась куда полезнее, чем можно было ожидать. Узнавать о своих предках очень занимательно. Однако мне довелось наткнуться на весьма любопытную вещицу. За большим залом есть одно заброшенное место. Там, среди раскуроченных саркофагов, лежала странная реликвия. Сила, которой она обладает, поразила меня. Хотелось бы узнать о ней больше, но, увы, оттуда ничего нельзя выносить. Що ж це за учень такий був? Пішли, давай, куди? Веди нас, веди, куди? Веди куди? А, туди, все, пішли. Типу, це ще Слізерин, коли вчився, а це перед Слізерином був якийсь учень, чи що? Чи це просто Слізерин записав? Ну, не знаю, давайте. Коротше, розберемо. Ага, зрозумів. Тут ще й смердить, ну, що ж поробиш? Добре, що ми цього не чуємо. Павучки. At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be insect-free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. Ні-ні, стоп. Сюди. Так. А чого воно все пригоріло, я не розумію. Opening all of these is tempting. This room is taller than it looks. Горобиновий We're here for відвар. a reason. I'd say opening them all is justified. Ну, повідкривали і щось нічого не трапило. Давай, як асасін, залізли. Тут Finding a chest in an inconspicuous loft. стелаж для Brilliant. книг. Прикольно. Потрібен він мені чи ні, не знаю, але... А, ну це до кімнати на вимогу просто. Декор черговий. Я там вже понастав все, що повідкривав. Сюди. Ламбада. Ага. We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Ой, бляха, я вже цих павуків замахався вбивати. Я проходив допоміжні квести другорядні, і там тих павуків стільки було, я не знаю. Просто дофігіща павуків було. Я вже їх луплю тих павуків. Луплю. Так, а куди нам треба йти? Сюди? Watch your step. I nearly slipped there. Revelio. Мабуть, нам треба сюди йти, тому давай краще сходимо сюди. А, сорі. Це треба палити просто. Просто треба комфрінгу робити і палити. Добро. Та тихо. Це я нечаяно нажав. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by Навіщо? grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Так, стопе, іди сюди. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Паучьо. Павучки. Revelio. Confringo. Не попадаю? Defendo. Confringo. Bombarda. Defendo. Descendo. Тримайте, павучки. Срані. Potato. Stupefy. Confringo.
Я вже майстер по тих пауках, блін. Revelio. Буду, я не знаю, почетний якийсь вбивця пауків, блін. Confringo. Просто їх тут реально дофігіще. Скажімо так, по ворогам, ну, зрозуміло, що тут є гобліни, що тут є темні чаклуни. Але по ворогам, саме по тваринам, ну, щось їх малувато тут, скажімо так. Тролі, павуки, топеройки оці, і що, і все, і все. Більш нема. Тут що? Bobada. А, ні, тут не все так просто. Ну це, я так розумію, мабуть, там десь відкривається, правильно? Accio. Як сказав Себастьян, треба повідкривати їх всі, правильно? Але щось там нічого немає гідного, я дивлюсь. Ага. Ось тут кістки. З кістками ми вже гралися. Так. Стоило мне по глупости упомянуть реликвию в отчете, и мне велели оставить ее в покое. Я чту правила, но наука для меня важнее. В этой реликвии есть нечто особенное. Говорят, что у волшебников, которых выбрали палочки из дуба, сильная интуиция. Думаю, это правда. Мне удалось дождаться подходящего момента и наколдовать баррикады, заслонившие реликвию. Да простят меня предки за то, что материалом послужили их кости. Я намереваюсь к ней вернуться, но сперва мне предстоит освоить заклятие Империус. Говорят, оно хорошо работает против врагов. What did you find? Ага. Побазаримо. Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades, I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was Ну слухай, learning ти the що? Imperious curse. Не радий, Really? чи що? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Do you think the pages were left here on purpose? Ну, я думаю, Slytherin так. mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. There's more to this than even I imagined. Look, bones stacked oddly on either side of this archway. Ну так. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. Це сюди треба, диви. Опача. Я вже ж знаю. Так, ну давай от сюди сходимо. Раз таке діло тут у нас. We're in the tomb. I assume eerie sounds come with the territory. О, і ще кістки. Тобто сюди нам треба було однозначно сходити. Ми аж ніфіга не цураємося розкривати чиїсь могили. Так, і де вони там ще були? А, отут валяються. Давайте, кісточки. Кісточки! Прикольно. Жутко, але прикольно. I knew we'd get through. I felt it in my bones. Nice. Стопе. А тут що? We've made it this far, but clearly we have more to do. Це... Ага, ти диви. Я просто не знаю, сюди нам саме треба чи ні?
Чи треба все ж таки туди сходити? I need to find a safe way across. Ну просто я більше не бачу тут кісток. Розумієш? А є що підпалити? Підпалити нічого. Підпалити зовсім нічого. Perhaps moving piles of bones towards the center will help. Яких кісток? Я не бачу кісток. Кучі кісток, каже. Lumos. Та тихо, тихо, тихо. А ну так а як? Lumos. Можливо, я поспішив? А ну сібали звідси. Так, ну тут зрозуміло. Lumos. Тепер тут. Кісточки, ага. Добре. Lumos. Адже тут, як сказати, наборів кісточок не так вже і багато. Тут їх 2. А треба ж 4, правильно? О, ти ба. Бляха. Ну це, звісно, кріпово виглядає так. Rickety bone bridge complete. Місток з кісток. Ну і що? Куди я заси... А, ну все вірно. Все вірно я роблю, бачиш? Ох ти, господи. Стіл відкрив. Оце так. Це дуже корисно. І галіма шляпа. Шляпа. Так, зрозуміло. Пішли, Себастьян. Нічого там цікавого не було. Нічого страшного, що ти зі мною не пішов. Отут буде зараз цікаво. Павучара. Здоровий, так? The student's diary mentions the Imperious curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. Ну так, це It's логічно. an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, Знаю. if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Where did you learn the Imperious curse? А можна I taught навчити myself. імперію? Don't tell Омініса that I've told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. Shouldn't I know more about what the curse entails? Remember the blasting curse? Same idea,
Except when it comes to unforgivable curses, your intention has to be clear. You have to mean it. Тобто можна не захотіти і що, і все, і до побачення. Ну, Себастьян то знає, і він його зробить. Квест зробимо, і все. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Хаджаме, Імперіо. Доброго дня. Вивчили. Something troubling ahead. Be on your guard. Так, стопе. Треба ж його кудись тепер його. А куди? Не знаю, я не сильно користуюсь Глаціусом. Можливо, сюди? Бля, отак. Давай сюди. Добресенько. Ага, ми звідти прийшли. Добре. Там дуже великий павучок. Гори ясно. Понаплітали ваших павутин тут. Нафіга? Питається. Тому що можете. Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How gracious of you. Чувак, пішли зі мною. Отут бач, які сидять. This looks different than what we faced before. Now they're not getting roots in this. Держи Круціо. Держи Імперію по всіх. Все правильно робимо. О, тут же махач погнав, диви. Тихо. Імперіо тобі ще. Тихо. Ломбарду не забуваємо теж. Bit dramatic, isn't it? Чувак, ну павуки це, я ж кажу. Для мене то таке вже, реально. Безпонтові чуваки. Оті ваші павуки. Бач, як рифму рубаю тут. О, сорі. Думав, що стоїть по замовчуванню моє конфрінгу. А чого я не можу? А, тут можна просто пройти. Ну, якщо ми вже... Бач, все. Я вам так скажу, я вже продавав, стільки всього напродавав. І які таблички? Підожди, які таблички? Що ти кажеш? Нам, по-перше, треба зробити ось так. Тут ми нічого поки робити не будемо. Ну, будемо знищувати галімі предмети, щоб було місце для інших галімих предметів.
Ну, ми ж не знаємо, що ми там підіймемо, правильно? Завжди, звісно, думаємо про те, що підіймемо щось легендарне. Необізнане, легендарне, його буде треба обізнати. Все. Це по замовчуванню. А зараз, ну не знаю. Оце все. Тихо, тихо. Не все. Не прямо все. Додаткові властивості на вдягнених мною зараз предметах не I doubt всі прям anyone's been супер. here in quite some time. О, бач, ну, перші якісь знайшли. Круті, не круті, не знаємо. Знаємо, коли будемо в кімнаті на вимогу. Чувак, ти застряг? Давай пішли, я думаю, ти там розстрягнеш. Бач, катакомби тут великі, ну вони тут всі такі катакомби. Це вже не перші катакомби, в котрих я бував. Ага. Keep going. Що keep going? Тихо, не keep going. Треба ж якийсь порядок, правильно? Так, тут круг такий, тут круг сякий. Добре, а з якої сторони треба саме починати? Ну дивись. Тут ми тягнемо за це, потім за це, правильно? Тут ми тягнемо за це. Який порядок дій? Я не розумію. А, я одне щось відкрив, правильно? Ну. А тепер що мені потрібно зробити? Так і так? Ну, навпаки. Щось неправильно. Чому там горять? А. Це тому, що я до них підійшов. Зрозумів. Зрозумів. Ну, а що далі? Ну, тут я відкрив. А чому я тут не можу відкрити? Тому що треба квадратик зробити і... Блядь. Щось не можу зрозуміти. Квадратик і оцей круг. Квадратик і оцей круг. О. Що відкрили? Відкрили, правильно. Я забув, що треба тримати кнопку нажати. Відкривайте. Ну а що ти хотів, Себастьян? Бля. Я тут вже не такі головоломки проходив. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Тому що тут все таке жутке з черепами. І йому тут дуже сподобалось, правильно? О, бля. Ой-ой-ой, щось не те.
це ж бляха, ля. Повилазило, ну. От куди ти оце повилазило, алло. Круцо, тримай. Ого, тихо. Тихо. Все на тебе покидає. For a moment there I thought that'd never end. Та да, слухай, не кажи, блін. Їх тут дуже багато. Ну, не знаю, павуків по грі, мені здається, саме найбагато. Поки що зустрічається. Ну, хоча, якщо брати табори оці бандитські, то ну, гоблінів і темних чаклунів теж доволі багато. Але то табори, а це саме квести такі, котрі ти проходиш. Тобто табір ти можеш зачищати, можеш не зачищати, правильно? А катакомби оці, вони як в додаткових, так і в основних квестах постійно попадаються, і павуків дуже багато. Та ти. Що ти сразу ниєш? Ну скажи. Підожди. Зараз ми тут все відкриємо. Голдишко, золотишко підберемо. Горобиновий відвар нам вже не лізе, тому що у нас його вже 25 штук. Так. В реликвии сокрыта огромная сила, которую можно использовать во благо не только волшебников, но и всего мира. Но цена этого слишком велика. Необходима темная жертва. Не трогайте реликвию, пока мы не узнаем больше. Сейчас. А ось і реліквія. Ну не знаю, вона допоможе прокляття зняти, така реліквія. The relic. Look. The relic? Could it be? Потрібна жертва. The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark Знову на sacrifice комусь з required нас to треба realize the Імперіо. relic's Ну зараз potential? Себастьяна I have no черга. idea. But we're here for the relic. I'm willing to ignore what the journal entry says. Звісно, taking the заберемо. relic. Agreed. This is meant to be. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret. Especially from my Revelio. Ага. Ну тут щось вже мені не зрозуміло. А це хто такий? Алло. Омініс що? Чи що? Is that ominous? Якого хуя? Вибачте, він що, слідкував за нами? Алло, ти стежив за нами? The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, ominous. Якби but I'm Омініса taking it. не прийшлось No, you're завалити. not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine. But ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe Так, this. тихо, пацани. Що таке? Омініс, сюди. Побалакаємо давай. How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the Ну relic. так, так. Sebastian's done his research. He knows what he's А я doing. хочу Sebastian бути makes things sound easy when they could be магічним, impossible магічним or чаклуном. dangerous. We need to stop him. Темним And if чаклуном. nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Sebastian's right. We need that relic. I'm sorry. My mind is Тобто тут made ще up. вибір Are якийсь you є? willing to sacrifice your friendship over this? I might be. How could I choose to stand by and watch him do this? Чувак, нафіга What ти if the взагалі choice wasn't пішов yours? за нами? You wouldn't be to blame for what happens. What in the world are you suggesting? Імперіо? Так. That's what I'm saying. I would take all responsibility,
This could save your friendship. I know how to cast it. Sebast'yan taught me. But I won't do it unless you agree. This is insanity. I can't believe you would ask this of me. Sebast'yan is never going to give up trying to cure Anne. If you try and stop him now, he'll never forgive you. Сестру треба вилікувати. This is unfathomable. But I suppose if you want that responsibility... Чувак, ти взагалі слізеринець. Ти взагалі мрак. Тебе, блін, не знаю, чаклуни всі на чистоті крові помішані. You may well regret making this choice. Do what you have to do. Cast it. Before I change my mind. Імперіо! Так на Омініса ми накладаємо Імперію. Круто. І що далі? Step aside, Ominous. Stay in place until we're out of sight. I will. Sebast'yan, come on. What did you do? Пішли. Імперіо. It was the only way to get out of here without a fight. Ominous, I'm sorry. Sebast'yan, we have to go. Ну тут я не зрозумів, чесно. Ми базарили з Омінісом, і він типу каже, що ні, не треба цього робити, а я кажу, ну давай, це треба зробити заради Анни, всі діла, і він же був згоден. І я типу сказав, ну я на тебе Імперію їбану, так, щоб ти нам не мішав. І він такий, окей. Якщо він був вже згоден з цим, навіщо на нього треба було накладати Імперію? Ну, це я не зрозумів. Взагалі не зрозумів. Ну, добре. Did we do the wrong thing? You need the relic. I know. But not like this. Ominous and I agreed. Surely there's a difference between casting Імперіо on someone without their knowledge and casting it with permission. I understand what you're saying. I do, but... I've taken full responsibility. You have my word. Пішли вже, добре, слізеринці, бляха, Імперію якогось We've always looked лякаються. out for each other, Ominous and I. I hope he knows that hasn't changed. Ну, не знаю, воно типу заборонене закляття, так, я розумію, але ж, ну, Круціо, там нестерпна біль від нього, так? Їм питають, коли, ну, темні маги, темні чаклуни питають цим Круціо, так, люди там How long will the spell нестерпну last? біль переносять і How так long must далі. Ominous stay in the tomb? The curse is lifted already. He'll easily find his way out of the catacomb just as we did. He'll be all right, Sebast'yan. А Імперіо це просто, типу, ну, заволодів своєю жертвою, ти можеш приказувати їй, що робити, правильно, і все. Ну, і зараз ми ж нічого поганого не зробили. Тому я не знаю. В чому фігня, я не знаю, чесно. Ну, Круціо набагато When we get to Felcroft, болючіше, як I'd і rather Anne закляття. not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It'd only upset her. Що там, давай гоблінів розвалим. Тримай. Лупи того. Фліпендо, десендо, бомбарда. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Ну так, нам же ж треба виконувати, там гоблінів треба 100 штук покласти. Тому... Якщо вони вже у нас This тут... isn't good. What is it? Smoke. Over there, by the hamlet. О, заєбісь. А я так глянув, думаю, ну може там хтось піч кочегарить. Felcroft's in trouble. They're under attack. Вугілля Let's підвезли. hurry. Ніфіга. Тут хтось напав вже. Працює спецназ.
відразу отак. Алло, хто там по мені? Чувачки, алло. Як тобі бочка? Імперіо тримай. Поїбало бочечкою. Отак, тримай. Ах ти сучара. Ти... Та не туди. Тихо, тихо. Командир, не командир, мені пофіг. Вагоночку. Бач, той підкинув, я піймав, і все нормально. Алло, Коротун, що ти прийшов, бляха-муха? Запиздюлено, чи що? А якби не знав Імперіо, то що? Зарізав сам себе. Boy, what have you done? В сенсі? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Так і що? Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. Алло, мужик, ти що? З луду What did my з'їхав, uncle чи що? expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That Ну goblin так, was trying to зарізав kill би. her. Як свиню. You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Ага. Perhaps I can help to ease the Імперіо tension a лупанути bit. на You нього may і be можна right. базарити. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Revelio. Ну, скажу так, дуже дивний квест. Ну, типу, не знаю, блядь. Шукали, шукали, знайшли. І в ітозі, типу, о, ти Імперіо зробив, все, вали звідси нахер. І Себастьян такий, ну окей, я відвалюю. Зустрінемося, побазаримо потім. Ну, треба якось, не знаю. щось Revelio. там. Доробити вже все те, що ти почав робити, правильно? Ну, як на мене. Хм. Добре, зараз я... А що, не працює? Алло? Бляха-муха, я хотів підпродати, в мене там вже шмотя того поназбиралось. Коротше. Зараз він на мене пиздіти буде. What Що я was теж he поганий. thinking? Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Буду. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. Так він би What її Sebastian вбив, did алло. Ну я cannot не be знаю, undone. я і в Гаріку, That you are defending Sebastian's не знаю, behavior всі at all рази tells казав, me що everything I таке? need to know. Вас вбивають, You а ви ні. Ну are що? as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses Та are це so може named. хтось придумав, for a reason. дурень якийсь. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify І the що? І що він headmaster зробить, скажи? immediately. Why, Sebastian? Ну це дуже тупо. Братанчик спас малу Like сестру. a place right out of a storybook. Ага.
Казкове місце, так, ага. Горить, палає. А йому сказали все, і тобі ще, і мені сказали. Ви, типу, охуїли. Я так дивлюсь, що ми квест Себастьяна зараз просто не залишимо. Просто так, правильно? Та де ж ти є? Валимо до крипти базарити з Себастьяном. Я думаю, що він там вже щось знайшов. Зараз він нам щось розкаже. Ну, просто не знаю. Чувак біжить на тебе з ножем. Ну, і не на тебе, на Анну тут він біжить. Для чого? Не сказати і давай я тобі допоможу, там консерви відкрити. Є в тебе чи ні? Він ж біжить її валити. А тобі тут качають права, типу, це не можна робити, це заборонене закляття. І що? Врятував сестру. Все. Коли річ йде про сім'ю, мені здається, всі методи хороші. Якщо загрожує сім'ї, то це ж, ну, це ж саме важливе, мені здається. Захистити сім'ю. Будь-яким чином. Так, побалак. I wish I had better news about your uncle and Anne. Don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But I appreciate you setting our earlier discussion aside for now. Well, what did he say? Сказав, що ти I'm лох. afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely Походу, mistaken. дяді He also пизда said he теж. cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh. That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne Тим for більше good. їй I вже should send the гірше. crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. What did you mean you'd Що send за гер? Anne a crest so that she'd know to meet you? It's... We just lost our parents, and we were packing up to go and live with Solomon. We couldn't take everything. She was carefully organizing her prized possessions, a box of artifacts she'd collected to do with our family. Jewelry, cards, old photographs. She got to her favorite, a handmade crest, and without a second thought she handed it to me. This will keep you safe, she said. It holds no enchantment, but I've kept it with me since. That's how I can reach Anne. I'll get the crest to her with plans to meet. Be careful, Sebastian. Your uncle could intercept it. We'll be expelled. Тоді Even прийдеться if воювати Омініса зі is upset школи. with us, he has no love lost for his family. He'd use their connections to the headmaster if we needed his help. А, ну Омініс відмаже нас, якщо що. Добре. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an owl when I have news. Ну давай. Пішли. Пішли звідси. Все. СМС-ку чекаємо від Себастьяна. Так, що тут у нас ще? Дивимось. Дивимось по часу. Що тут у нас? По часу ще є час. Так, є самий основний квест ще про... Це про ГОББЛЕДУК. Потрібно зустрітися з Лодгоком. І є... Про загублене яйце. Давайте його теж виконаємо. Ну це теж, я так розумію, одна з основ, скажімо так, ні? Ні чи так? Так чи ні? Я думаю так, тому що, ну, квест був же ж основний, куди ми пішли і рятували дракона, так? Тому будемо вважати цей квест теж за основний. Тим більше, що там? Нам потрібно просто зустрітися, віднести
то яйце дракону. Дракон у нас буде вдячний нам, скажімо так. Віддячить нам і все. Hogsmeade, here I come. Віддячить іншим яйцем якимось. Так, давай. Де там ти є? Та вставай вже швидше. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. На нову пошту Gran ходила. told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What was she sending you? Ну, Only some коли feed she's ходиш been без developing. балакні. I was going to give it to Professor Howen for the measles. Жмирів, до речі, в мене немає ще, What kind of треба research is she зловити. doing? It varies from week to week, but it's always to do with creatures. Last week she was studying leg knots in plimpies. Добре. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. How do you Як track це a можна dragon long зробити? after she's gone? Tree тебе є радар canopies, якийсь? burn marks, things like that. А, Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, Дедуктивний but I метод. have an idea of Розумію. one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right, I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her ну egg. пішли, давай, погнали. О, тобто ми ще й швидко перемістимося? I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and Не locked прохолодно her її patterns. так, шия відкрита, Perhaps nabbed her без first шапки, and then her господи. egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. That sounds straightforward enough. We Так, should be in and out. Then we can be finished with the Що там, poachers бляха, once and for дракон? all. на. I don't suppose you've thought about keeping it, have І you? що з ним No. робити? It belongs to her. Драконів Keeping it вирощувати? will make me just as bad as the poachers. If you're right about finding her here, До how гнізда. do we go about returning the egg? Her nest will likely be in the heart of her den, which she will be А, ще keeping треба guard буде over. з ній It побитися, might щоб also їй be more віддати charmed яйце, than anywhere правильно? else, I imagine. Дуже круто. Well then, let's find our Давай dragon and return her egg. підемо. Wonderful. Якщо що, я If she Імперіо sees us flying знаю. about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. О, ще на метлі Oh, не and one можна more thing. летіти. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. Ну давай. I'm пішли. ready when you are. Та я, звісно, теж. There Завжди she готовий. is, above us. She did make it home Ай, safely. клас, я такий радий за Good. неї. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. О, мантію туди. Сховав. Біля драконячого гнізда. Кому воно треба було? Ну я гадаю, що тут все ж таки з кимось махатися прийдеться, правильно? Якщо не з Poor thing нею. must be worried sick, wondering what happened to her egg. Кров. Revelio. Це мені не дуже подобається. Мені все горобиновий відвар What it's worth, she псують. doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. Хто At там? least until we've done what we came to Собаки. do. Defender. Confringo. Expelliarmus. Bombarda. Тримай. Так, ну це ж не все так просто. Взяв і пройшов, правильно? Revelio. Це ж треба пройтись тут, подивитися. О, перчі дали. Ну вони нам вже теж не потрібні. Ну, продати нормально, фіолетові шмоточки, скільки там вони? 200?
Смити, ты где? Я думал, ты присоединишься к нам на Борнео. Я знаю, что ты надеешься подзаработать на ринге, но настоящая золотая жила — это акромантулы. Ты не представляешь, сколько мы с Виолеттой заработали на днях. К тому же на Борнео весьма недурно. Скоро мы двинемся дальше, может быть, в Египет. Как же здорово, что мы больше не привязаны к одному месту. До скорой встречи, Ангус. How charming. Так. They keep in touch with each other. До скорої зустрічі. Ну, з тобою вже не зустрінуться. Акромантул, до речі, тут був бос Акромантул. I wonder how many they brought to capture her. At least 10 usually. Ну, такий. Як і всі, бляха, Акромантули, як і всі павуки. Cheers again. Бляха. Вибачаюсь. Постійно там же ж я був ще, блін. В кімнаті на вимогу чухав тваринок, годував. She's breathtaking. From a distance. Можна було ще ячейок штуки 2 зробити, 2 по 4 хоча б, для заклять. Було б нормально. Щоб ото не клацати постійно їх. Не міняти. Тому що зараз і так вже всі не влізають. Я Глаціус убрав повністю. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon. I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Щось мені не дуже радує твої висновки. Що ми схожі на овець, на баранів. Watch your step. А, прикольно. А що це за гніздо таке, бляха? Тут якийсь, я не знаю, замок цілий. Ого. Or just raring for a Дромаро. fight. Ого. Ну така тваринка в нас теж має бути потім. Я так розумію, на ній ще можна буде і кататись верхи. Я ще не бачив лігв таких тварин. Гнізд, не знаю, як це правильно назвати. Я хотів подивитися, що там унизу. Начебто нічого. Ну вона ж повинна нас пам'ятати, чи ні? There's no turning back now. Ох ти єба. А як? Over here! Wait here. I'll run ahead. Прикольно. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll follow when it's safe. Давай. І що далі? Пробіжав я, і що далі? Ага, сюди. Зрозуміло. Watch out! It's her domain. She'll make sure we know it. Та вона вже це демонструє, слухай. Keep at it. You've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making it easy. Тихо. А, вже по одному лупить? Не по 3? Ну все, я Not a пробіжу. warm welcome. It's a little too warm if you ask me. Ну мені здається, якщо вона б хотіла сильно нас вбити, вона б вже це зробила. We're well past that. Ага, знову по 3 поляє, зрозумів. Біжи, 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 блядь. А, 2 прямих влучення, ну дійсно. Так, це ми вже бачили, давай. No turning back now. Раз. О, бля, протего тут не допомагає. Тут. Давай.
Пішли. Ну, не з самого початку, так? А, ні, спочатку. Бля. Сюди. Біжи, чувак. Швидше. Зараз по 2 рази лупить. Взагалі непонятно. It's a little too warm, if you ask me. Та, ну це дійсно зрозуміло. Сідаємо. По одному. О, це я встиг, йоп твою мать. А ну давай ще. Та біжи ти, блядь. О, оце я, бляха, відскочив, скажу я вам так. Ялочний сок зібрав. В сенсі квиклі, в сенсі. За нею ще гнатися потрібно, чи що? А, що вона просто улетіла, і ми тепер можемо спокійно прийти. О, тут кісточки валяються. Все як треба. Та дійсно, можливо, тому що тут дракон літає, тому мости і розвалені всі. Тому що вона їх і розвалила. Пікерувала тут, я не знаю. Ага. Ну давай спробуємо. Прийшли. Здравствуйте! Ого. Там обісрались удвох одразу. Тихо. Ну принеси маля твоє, так, ми нормальні чуваки. Хоча я і буду темним чаклуном, але я люблю тварин, я вже казав. Ну бач, вона зрозуміла, що ми нормальні. Ми врятували її дитину. Така собі частинка Скайріму у Hogwarts Legacy, так? Creatures are a lot cleverer than most people realize. Не спричинила ніякого ущербу, каже. Вреда не причинила. Ну так. Просто лупила в нас фаєрболами. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Shall we head back? I'm ready if you are. Пішли. Ну, я знаю, що тут шукати ніч. I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless... Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Що ж ти там зрозуміла? Ну просто лазити там щось шукати. Ну що там шукати? Чергові шмотки, котрі більше половини я продам. Все? Ну, то добре, що все. Ось так ми ще одне завдання виконали. Воно, можливо, було не сильно основне, скажімо так, але все ж таки. Так. Чому воно так робить? Нам потрібно сюди. Тому що
цей чувак Аміт, котрий подарував нам телескоп, він шарить на гобледуки, базарить, вміє. А нам це якраз таки потрібно. Лотгок сказав, що треба привезти з собою того, хто вміє базарити на гобледуки. Тому ми йдемо за ним зараз. Скайрім подивились. Ну що там, навіть декорації, як Скайрім. Розвалені якісь замки, вежі і так далі. І дракон, ось тобі, будь ласочка. Вогнем лупить, все нормально. Тому так, ностальгія за Скайрімом. Вона теж присутня. Кому подобається Скайрім, напишіть в коментах. Подобається чи ні. Ким грали? Здорово! Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Опа. Hogsmeade? Ти за мною що? Наблюдав, слідкував? Could use Стежив? your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he Yes. simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sarona's. Це буде Good to hear. небезпечно. Good У to мене hear. немає безпечних If завдань. Sirona trusts him, then I feel much better. You said you know gobbledygook, but how well? I've been reading it for as long as I've been reading English. My parents have an extensive library. Once I grew bored with the classics, I devoured goblin writings. I'd tell you some titles, but you wouldn't understand them. Добре. Have you ever spoken directly to a goblin? Unbelievably, no. I'm so looking forward to it. Actually conversing in gobbledygook with a native speaker. Cannot wait to confirm subtle bits of pronunciation and tone that may have eluded me. Being self-taught and all. Lodgok is Ну, waiting. пішли на шахту Should we go? тоді. Of Там і course. I побалакаєш. just Там, want я to думаю, check the гоблінів pronunciation багато of буде. key Є з terms ким first. So I will meet you побалакати. there. Так, можна і пиздю відхватити. Так, зустріньтесь біля шахти. Добре. 2 кілометри, так, нам треба. Переміщуємося. Швидке переміщення для того і придумали, щоб не ходити пішки по 2 кілометри. Отут я бандитський табір не зачистив. Ну добре, то я вже зроблю. Я там парочку зачистив, там чуть-чуть, нічого страшного. Повідкривав парочку цих загадок Мерліна. What are you up to now? Але не всі, мені там треба ще 12 штук відкрити. Або 11, не пам'ятаю. Ну, щоб ще розширився мій карман, скажімо так. Це штуки нам потрібні дуже. До речі, я тут був. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the Він effect його I'd забрав і hoped. сказав, тобі Because пизда. he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. You said this would repair the chasm between the two of you. How did А you not те, expect him to що react this way? I'm afraid we do not have слуги the Рукуда luxury за of ним rational полювали expectation за when it тим comes шоломом, to і саме Ranrock. вони його знайшли, то Damn нічого. Bragbor Так? and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Давай, базар, Not long ago, звісно, звісно. Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. A good castle. That is where we began our search.
Why does Ranrock care so much Ось about чому these Чарлі руку repositories? такий сказав: about "О, what they бля". contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the Ближче до суті, repositories давай. contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here he's... comes my friend Armid. Probably best to continue our conversation later. Бляха, ну я Greetings, вже Lord Cock. It is an honor, слухав. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as Сенсі, ти, бля, не вмієш базарити на I гобледуки? trust you can read Навіщо ти нам gobbledygook сказав, better що than ти you can вмієш? speak it? I can, sir, Lord Cock. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans Прикольно. behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Що What else should we за know about глаз the enchanted над door? дверима? The Око. door will not open while the eye can see you. You and your friend must be invisible to it to gain access. From what I know of wizard magic, that shouldn't be too difficult to Ну achieve. так. І все. Armid Ну, and I can давай. do this. А I він will читати await your вміє, return. бляха. Базарити не вміє. Може він читати не I вміє. shall see you soon. Лох. Ти вмієш читати на гобледуки? Пішли давай. Пішли, блядь. Я просто проходив другорядний квест. І я врятував дядьку одного з учениць. Він торгував з гоблінами саме. Металами там всякою фігнею. І він сказав, що він шарить на гобледуки. Ну, я думаю, якщо він з гоблінами торгував, він сам Door шарить. is looking at us. Ага, прикольно. Вона дійсно дивиться на нас. А ну. Все, не дивиться? Лошарська дверь. Ну, пішли. Подивимось, на що здатний Амід. Тому що Себастьян молодець, Себастьян лупить добре. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Чувак, ти там паличку на поготові тримай, тому що ми сюди не розглядувати прийшли шахти. І I дивуватися cannot їм. believe I met a goblin. Да, да. Let's just Я learn what we знаю can вже, як right це out. працює. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Воно на пару працює. Підпалюєш і воно працює. Полетів. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Угу. Accio. І що це нам дало? Скинули мішечки зі шматьйом та грошима. Ну добре. Ну це теж треба. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Сюди. Ага. Навіщо так need to be робити? careful. As I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Lodgok, to say the least. Ага.
Так, вони не будуть тобі базарити. Можеш не називати мене містер там. Все таке. Коротше. Watch your step round here. Отуди. Such arrogance. Ага, чувачок. I won't rest. What's a shoe? That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. Revelio. Круцю я використовую, а він каже, тільки не при мені, будь ласочка. В сенсі, чувак. We're being watched by a door. Так, не треба нічого тут робити більше. We won't get through as long as we can be seen by that eye. Та я знаю, все, глаз, око нас не бачить. Revelio. Більше ти нас не бачиш. Пішли далі. Туру-туру-туру, туру-туру-туру. На стелсі. Давай. Працюй! Добре, а що потрібно спрацювати? Щось наверху. Ага, можливо це все ж таки закриється зараз. О, бачиш? І що буде? А, тобто двері один раз відкрив і все, око вже на тебе не хоче дивитися, правильно? А, о. Ось так потрібно зробити. І все. Revelio. І все. Accio. Wingardium Leviosa. Решіточку убрали. І все заради чого? Заради того, щоб видалити якісь шмотки з інвентарю. Ах, бляха-муха, це прекрасно. Ну, ще треба видалити, тому що... Продати... Блядь. Продати ми не встигли. Ми думали у Фелдкрофті продати, але там магазин був зачинений. Ну, там гобліни напали. І вони чомусь не працювали в той день. Так. 27-32, добре. О, ось тут, бачу. Оце фігня. Коротше, фігню оцю продаємо, так. І ще щось тут. О, є. Цих шкільних форм в мене вже, я не знаю там скільки штук. Дуже дофіга. Ну, саме цих, саме скінів. Все. Revelio. Все, я типу підібрав чи що, чи ні? Отак же ж можна? I Ну, feel будемо like a вважати, character що from one of підібрав. the adventure books I read during the summer holidays. О, клас! Ну, не знаю, ні. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Є Bound to be план. plans around here somewhere. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Revelio. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Ага, ти вважаєш так, що треба щось знайти все ж таки, так? Ну, добре, добре, красава. Якщо ти так вважаєш, до тебе це дійшло. Ну, ти молодець. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather Revelio. But what?
I will get to the bottom of what they've been building down here. Чувак, те, що вони будують тут щось велике, я думаю, це і так зрозуміло. Я просто не знаю, коли нам краще йти. Давай сюди краще підемо. По-перше. Так, пішли наверх. Чи потрібно було спочатку вниз піти? Гобледук! Імперіо! Все, чувак, ти там не боїшся, що я імперію використовую? Тут там ще хтось? Зрозумів. Хто? Ну я нікого не бачу, алло. Давай так зробимо. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. There must be more notes around here. What could they be building? Давай, пішли шукати. Ще записочки. Що вони тут будують і так далі. Ну і куди ж без збору голдішки. Тому що вона нам потрібна. Куди ж без неї? Там ще треба рецепти купувати. Мені, до речі, потрібно насіння купити всіх рослин, котрі є. Щоб нормально варити зілля там і так далі. І вирощувати бойові рослини. Ага, все правильно, все правильно. Йдемо сюди. Тому що в мене тільки мандрагора, і то вже я її не можу брати. До речі. Мандрагора. Чому не використовуємо мандрагору? Ми взагалі тут нічого не використовуємо, скажімо так. Я тільки горобиновий відвар п'ю і все. Ну щось там пару разів кам'яну шкіру використовував. Ой-ой-ой, друже, ти що? Тихо. Чувак, лупи там їх. Полетів. Ой-ой-ой. Та бля, диви, давай отак. Тримай. Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. It's too much, каже. This place is more complex than I had expected. Це не too much, чувак. Це нормально. Я все правильно сказав, що бувало і гірше. Так, що тут? Читай давай, блін. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. От давай, нам потрібно знати, що вони хочуть там зробити.
Так, тут щось перекривається, ото відкривається. Правильно, правильно. Правильно, правильно. Відварчик. Ми так підпили нормально відварчику. Пішли сюди. Ну я бачу, що там сундук, тому треба його ж забрати, щоб він не маячив. О, бач, шкафи добавились. Будуть нові шкафи. В кімнаті на вимогу. Да, я там понасував і так вже нормально. Ну, ще щось понасуваємо, нічого страшного. Так, і ще туди треба сходити вниз, там вже відкрилась у нас. Чи це саме сюди нам треба йти? Підожди. Ти хто такий? Ти звідки? А, вони ж вміють переміщуватися швидко. А я вмію швидко фігачити закляттями. Unfortunate, really. I'd imagine most goblins to be brilliant and kind. Ага, ну все ж таки ми правильно пішли. Так, там ми не пройдемо. Добре, пішли. Там якісь ще бачу, там замочки чи що там, петлі якісь, не знаю, дойдемо ми до них чи ні. Але теж все досконально досліджувати. Та я вже знаю. Я вже знаю, що з ними треба робити. Все дуже-дуже просто. Ліхтарик включив на телефоні і все. До речі, ви не забули, тих, хто користується айфоном, що коли кажеш привіт Сірі Люмос, то вона включає ліхтарик. А потім кажеш те ж саме Нокс, і вона його виключає. Звісно, бистріше рукою, пальцем включити ліхтарик, але все ж така прикольна фіча, тому тим паче для тих, хто любить всесвіт Гаррі Поттера, так, дивиться Hogwarts Legacy, будуть перед друзями, можна прикольнутися, покозиряти. Я впевнений, що далеко не всі знають, що так можна робити. Так, тихо, давай. Навіщо було стріляти? Скажи. Тихо, тихо, тихо. Можна тут когось? Бля, можна. О, тримай, хорошо. Як круто. Тихо. Ця гоблінська магія теж, до речі, дуже така. Дуже така сильна штука, бляха. Тихо, тихо.
Імперіо, да. Імперіо це круто. That should be the last of them, Amit. Revelio. Чувак, що ти там? Що там? Не сись, що я там Імперіо, Круцію використовую. Ну, то в мене ще немає Авади Кедаври, чувачок. Воно ж буде всюди і скрізь. От куди це? Не зрозумів. А, це якраз туди, що ми бачили. Добре. Так. Давайте зараз збираємо все, що тут погано лежить. Знову око. О, ні. А де потрібно? Де потрібно піджарити? Мабуть, це за дверима, правильно? Таке вже було. I'm quite good at sneaking about. You'll see. Пішли. Відчиняй. А значок такий, як Lion's Gate. Коли там фільми починаються, якісь круті. Так. Давай, що тут нам відкриється? Ага, ну це вже щось там відкриється, правильно? А, ні, ліфт, дивись. А нам потрібно саме сюди. А, ну тут же фіналочка, так? Ну, типу, фінальні плани вже тут залишились. Давай, читай. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Пішли. Я так розумію, що зараз ще появляться пиздючки гоблінські, так? I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Чувак, зате ти бач, як герой своїх пригодницьких романів там якийсь. Ти ж казав, що о, ти на канікулах там читаєш, прикольно, і ти зараз почуваєш себе як герой твоїх книжок. Ну, це ж круто, правильно? Alohomora. Куди ж без Алохомори? Давнесенько не було, так? До речі, так, давно не було. Давно ми не взламували ніякі замочки. Ну що, фігня якась? Якісь підлогові покриття. Ну, добре. Подивимось потім. Я не знаю, це для внутрішньої відділки чи для вуличної. Там вже ще для вулиці окремо. Я там понатикував, я не показував. Там теж всякі вежі там і так далі. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. Де Welcome ліфт? sight indeed. Де ліфт? Look, the lift. Я говорю, the lift. Де ліфт? А, оце ж ліфт. Ти про нього казав, правильно? Правильно я все зробив чи ні, блядь? Чи ми кудись не туди пішли? Все правильно. Да, все правильно. Тікаємо звідси до Лодгока бистріше, бистріше, бистріше. Тікаємо, тікаємо і якраз завершуємо квест і будемо завершувати відео. Can we please talk about what just Що happened? таке, що трапилось? Ну, повоював wasn't so трішки з bad, was it? гоблінами. It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. Ну, буде що For a розказати. lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it Діткам without своїм. you. Now,
If you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets Він are з safe with радістю. me, but I get to write the book about this escapade someday. Ну, напиши, добре. Without further ado, adieu. А ну. Трансфігурейшн. Ні? Трансгресія, точніше. Ні. Пішки пішов. Бляха, 2 кілометри буде пішки йти. Ага, ага, віддав. Бачу. Тільки я відвернувся, все. Трансгресував, сучаю. Лодгок. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. Ну, тепер ми I've been будемо wondering це about something else you узнавати, said before we виясняти. entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find Відьму? a witch there who had set up І a що ж sort це of за відьма така? improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But Круцо instead she did йохнула something по that I тобі, will чи never що? forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was Млин certain щось it was хуйово made of вертиться. goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Це жінка, так, Міріам, це жінка професора Фіга. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. Коротше, I've поплив never been Лодгок. treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd Тобто learned. вона була, ну, Міріам, жінка професора Фіга була в More замку of Ranrock's Рукуда? recruits arrived, and we began to dig, Так. eventually locating the first repository. Тобто вона з ними Ranrock працювала? was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch when I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Oh. Castle. Навіть так. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of Коротше, that там якісь repository, магічні, не знаю, I fear we shall be магічні, destined for a great енергетичні, магічні сховища якісь. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. А не стрьомно сов відправляти? Вони ж перехоплюються. Смертежери перехоплювали сов, Гаріка і так далі. Що там, смски будуть?
I hope Professor... I believe my next broom upgrade to be even more impressive than the last. Come by Spinwitches as soon as you can. Оновлення для мітли. Круто. Далі. Все? Все? Щось хотів сказати. I hope професор хто? Якийсь фіг? Професор Візлі? Не знаю хто. Коротше. Не будемо гадати, щось там відкрилось у нас. Що там? Бої. О. Срібний захист від гоблинів 3-го рівня. Все. По гоблінам все виконано. Тепер інферналів ще треба завалити. Топероїк ще треба завалити. Темних чаклунів дофіга ще треба завалити. Темних чаклунів. Павуки, до речі. Ну так, нам залишилось всього-навсього 51 павучок. Так, добре. Давай, що там? Блять, завдання. Ну так, тут мітла. А, в мене є вже і самка, і самець фестрала. Тобто мені треба тільки магічний предмет для загону купити і все, і нормально. О! Третє випробування. Це вже буде в наступному відео, а зараз всім дякую, хто дивився. Обов'язково ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Так, у нас буде не тільки Хогвартс, ми його допройдемо і далі буде ще багато цікавого. А також рекомендуйте всім друзям, подругам, бабусям, дідусям, братям, сестрам. Всім дякую, всім пока.